Сьогодні в одноміжнародному дитячому юнацькому вокально-хореографічному конкурсі Inspired by Success. Всеукраїнський дитячо-юнацький вокально-хореографічний конкурс фестиваль «Родина» імені Назарія Єремчука. Вручити гран-при володарі гран-при нашого прекрасного конкурсу фестивалю. І хочеться вручити танцювальна студія «Максимум». І в нас ще одне гран-при, і ми з величезним задоволенням хочемо його вручити дитячому, зразковому, хореографічному колективу «Фантазія» з Добруча. Сьогодні Inspired by Success, успіх, радість, гарний настрій. Справді та вдача, яку дарують діти, юнаки, дівчата, хлопці. Вона відчувалася з першого акорду, з першого подиху. І хочеться побажати всім творчого лету, доброї вдачі, удосконалення своїх творчих навичок і вмінь. Незважаючи на те, як в кого складеться доля, не всі будуть артистами, але весь цей досвід, який отриманий і на сьогоднішньому конкурсі фестивалі, зокрема, він обов'язково буде в нагоді кожному з нас. Ми сьогодні мали таку чудову нагоду побачити справжнє, щире, непідробне мистецтво дитячих, юнацьких сердець. Дарувати свою щирість, свій талант потрібно вміти. І так дуже добре, що складається, що є батьки, є викладачі, які вміють це побачити, вміють припіднести і дати той справжній поштовх для розвитку особистості своїх дітей, які обов'язково стануть яскравими в майбутньому. Момент міжнародного конкурсу «Inspired by Success» – це вручення гран-при. Може, хвилинку вашої уваги, я дуже хвилююче зараз читати, але гран-при отримує колектив зразковий театр народної пісні «Слов'яночка» «Місто Бровари» міжнародного конкурсу «Inspired by Success». Щиро вітаємо вас! Ойте! Thank you.
сьогодні Inspired by Success отримує Петльовська Вероніка, Академія А+, місто Бориспіль. Не вели нас. Гран-при 3-го Всеукраїнського дитячо-юнацького хореографічного конкурсу фестивалю «Родина» імені Зараги Гребчука нагороджується молодший хор народного художнього колективу капели хлопчиків та юнаків з Вімолочок. Ще одне гран-при для солістів. Ми хочемо вручити. Іде у місто Коломия Іванівку Валентину з піснею «Мамо». Ваші оплески!